Після цих слів Гердана мене цілувала. Гердана викладає музику, грає на бандурі. Не тільки викладає, але й концертує. Це дратувало також мою матір, бо вона вважала, що два єдиних музичних інструменти, що потрібні жінці – це флейта, якщо вона планує добре вийти заміж, або скрипка, якщо вона заміж іти не хоче. Знаєш, пригадую, як ти знітилася в церкві, бо не знала молитов. Я також не сильний у молитвах, а от Гердана знає багато, від коротких до дуже довгих. Вона виховувалася на Біблії та молитвах, так само, як я, на Тимурі та його команді. Дивно, що ці дві книги майже однаково вплинули на наш світогляд. Ми чудово розуміли одне одного, залишалися непідступними, сподіваюся, що добрими, і вірили у справедливість. До Києва Гердана приїхала вчитися на економіста. Музичне училище їй було замало, але познайомилися ми на її концерті, куди мене занесло тільки тому, що я був закоханий в дівчину Яну, яка, звісно, була закохана в керівника даного ансамблю Анатолія. Я тоді намагався викликати Анатолія на відверту розмову, але той не розумів, чого я від нього хочу, бо в його житті не було ніякої Яни. Це її життя майоріло від великої кількості Анатолів. Я страждав, Яна страждала, Анатоль злився. Не знаю чому, я все це розповів Гердані, мабуть тому, що в неї був проникливий погляд. Так дивляться на тебе братчики. Улюблені квіти моєї тітки Дори, мого дитинства, якщо вірити, що у квітів також є душа, або красиві ноги, котрі легко уявити під своїми руками. Гердана не говорила мені, що моя закоханість мене, що колись я навіть не пригадаю ту Яну, а взяла до рук мої пальці і почала їх розминати. Значно згодом вона розповіла, що так заспокоювала свого коханця водія Ромчика, який покинув Гердану так само швидко, як і кермо, і подався в комерцію. Можливо, Рома так заспокоювався, а я навпаки активізувався, тож подивився на Гердану іншими очима і почав думати, чи не погодиться вона продовжити цей вечір зі мною в іншій обстановці. Мені нікуди було її вести. Тітка Дора хоча б усе її зрозуміла, але б не втрималася, щоб не відзвітувати матері. До матері вести було не можна категорично, бо вона перетворила нас на дві кубки гною. Поки я сумував про нездійсненність мрій, Гердана взяла мене за руку і повела на ще один концерт. Концерт відбувався в будинку вчителя. Ми прийшли перед останніми, коли коридорами вже ходили пильні тітоньки та дзеленчали ключами, що, мов, церковні дзвони у старовину сигналізували про небезпеку та нещастя. Гердана потягла мене на цокольний поверх. Там панувала темрява, але згори доповзало тьмяне світло біля одних із зачинених дверей на вдертій банкетці. Притискаючись спиною до обшарпаної стіни, сиділа дитина в чешках та костюмі метелика з золотими рукавами-крилами. У будинку вчителя знаходило притулок кілька дитячих гуртків, у тому числі танцювальних, але що цей метелик забув тут майже серед ночі. «Що ти тут робиш?» – запитав я у неї. «Я нічний метелик, зрозуміло?» Ми з Герданою розсміялися, бо в блатній пісні одного емігранта, котра була тоді популярною, нічними метеликами звали Повій. «Ви туди?»
хитнула вона золотавим крильцем. Гердана кивнула. «Скажіть моїм батькам, щоб вони швидше виходили. В мене крильці втомилися чекати». Гердана привела мене до кімнати, де знаходився відеосалон. Там працював її колишній Ромчик. Так я вперше і поки що востаннє відчув себе учасником оргії. Бо Ромчик влаштував закритий показ еротичного кіно для дорослих, і всі стільці, крісло та кушетка були зайняті парочками, котрі займалися одне одним, періодично відволікаючись, щоб позирити на голу натуру, адже в темряві кімнати своєї голої натури було не видно. Ми доєдналися до цієї вакханалії. Десь поряд сиділи батьки золотокрилого нічного метелика. Коли хтось запитує мене, чи дивився я грецьку смаківницю, до речі, а це правда, що деякі батьки в Німеччині використовували її як навчальний посібник сексу для підлітків. І коли це було, я відповідаю, що абсолютно не пам'ятаю сюжету, бо займався розвитком свого. Натомість пам'ятаю груди Бетті Вергес краще за груди своєї тодішньої партнерки. Довгий час мені здавалося, що саме так і виглядають груди Гердани, як і те, що вона мені здалася дуже розбещеною та старою. Вже потім я дізнався, що вона грала студентку. З відеосалону ми виходили щасливі. Наші руки утворили гойдалку, і здавалося, що абсолютно неможливо жити нарізно. Довелося привезти Гердану до тітки Дори. Там ми прожили місяць до узаконення стосунків, слово таке саме бридке, як ув'язнення, хоча, може, ви, правники, сприймаєте це інакше. І ще рік по тому мати бісилася більше, ніж я міг собі уявити. Так і не звикла сприймати Гердану, сприймати нас разом, щоразу нарікаючи Гердану ця. Даринку ми випросили у Бога, тому й назвали так, як дарунок. Гердана довго не могла завагітніти. Матір, звичайно, звинувачувала її в розпусті, шепотіла, шепіла мені, що Гердана кілька разів себе вишкрябувала, тому дитини в нас не буде. Хочеш дитину, міняй дружину. Але ми із цим упоралися, хоча було дуже важко. Знаєш, коли ми бігали по лікарнях, а Герданку заколювали гормонами, закрапували крапельницями, я вкотре мріяв про реалізацію свого проєкту. Бо завагітніла вона не після того, як виконала рекомендації всіх можливих лікарів, від дільничих до світил, а після того, як потрапила до рук старенького лікаря, котрому достатньо було покласти долоню на низі живота. Мого сина зватимуть Мартин. Власне, ми вже звертаємось до нього тільки так. Відчуваєш, він ще не народився, але вже звучить, як твій похресник. Чекай, уже говорив з Герданкою, і ми дуже чекаємо на твою позитивну відповідь. Хресним батьком, нарешті він отримує роль його масштабу, погодився бути Аркадій. Пам'ятай, як він сказав тобі, що не вірить у сестринство, але в кумівство хрещених у нас звуть кум та кума, не вірити він не може.
позаяк це стало і традиційне українське явище. Постскриптум. Відмовлятися бути хрещеною мамою не можна. Це погана народна прикмета, яка зіпсує карму того, хто відмовляється. З гострими спогадами ваші ножиці. Коли Райнер повернувся додому, я ошелешила його тим, що незабаром стану матір'ю. Він сказав, що не знає, що робити, цілувати мене, стримати або перевіряти свій рахунок. Тоді я пояснив йому все по-людськи. Він засмутився, але потім все одно зрадів і виважено сказав, що це велика відповідальність, і я бездоганна хрещена мати, але він не знає, як цю новину переживе Ханне. Вона ж переконана, що саме ти хреститимеш її дитину. Слухай, якщо вона переноситить малюка мусульманським сонцем, я, певне, залишуся осторонь, бо хрестити ханенятко будуть за іншими правилами. Тоді все складається якнайкраще. Я також так думала і подумки почала збиратися в Україну. Глава 19. Це була моя справа перша, котра розглядалася в суді. Справа в буквальному розумінні плотська. Моє перше засідання як адвоката з моєю першою клієнткою виступала Евка Певеліч, хорватка, студентка церковного коледжу, що знаходилася на чверть дороги до отримання німецького громадянства, підробляла няною і звинувачувала старшого сина своїх винаймачів у зґвалтуванні. Вся родина звинуваченого займалася тим, що вигортала на Євку баняки з багнюкою, в свою чергу звинувачуючи її в фабрикуванні звинувачення, на умисному псуванні репутації їхнього сина, а також у недозволеному використанні його сім'яного матеріалу в особистих корисливих цілях. У мене від усього цього голова йшла обертом. Евка Павеліч була надзвичайно холеричною особою. За кілька хвилин після початку судового засідання в суді вже було образливе прізвисько. У мене воно також було. Я звалася Жердина. Коли хтось з адвокатів розповідав мені про те, що клієнти можуть заважати і псувати правову позицію значно більше, ніж сторона контрагентів, я скептично всміхалася, а тепер готова була надсилати цим людям різдвяні подарунки. За 3 години судового засідання я почувалася такою вимученою, якою не почувалася ніколи. Я приїхала, щоб вчитися в цій країні і заробити грошенят, а не послужливо підставляєте, ну ви знаєте, про що я, цьому покидьку, мати якого вважає, що в її синочка не відросло достатньо для того, щоб гвалтувати, але визріло достатньо, щоб завагітніти від нього на відстані. Так, вона почала свою промову. Коли ми познайомилися, я вважала її знання німецької перевагою. Зараз я не була такою впевненою. Суддя щоразу кліпав очима. Коли вона починала говорити, це означало, що він звик спостерігати у жертв насильства іншу поведінку. В перерві я запитала Вевки, що спонукало її піти вчитися до церковного коледжу, якщо їй явно бракує стриманості та упокорення. На це вона запитала мене, де, на мій погляд, вчать стриманості та упокорення, коли вона виплутується з цієї байди, неодмінно запишеться на курси. Я подумала кілька хвилин і сказала, що такого мають вчити на курсах майбутніх матерів, але я про це достеменно не знаю. Евка розреготалася і сказала,
Якщо вона не вишкребе себе ближчим часом, у неї буде нагода цього навчитися. Мені залишилося вибачитися і попросити її називати суддю Шкарпетковим Смердюком, тільки пошепки. «Окей, ти знаєш, що робити, жердина», – сказала Евка. «Я просила, щоб хтось з моїх зустрів мене після засідання, щоб пройтися та провітрити мозок», – зголосилася Ханна. Всі інші були у справах. Тільки Ханна погодилася вигуляти свого наповненого життям живота біля суду. «Я досі не звикла цілуватися з нею під час зустрічі. Це виглядало як глум, але я заходила зі спини як маніяк і тоді швидко цьомала її в щічку». «Привіт!» «Привіт! Звільнилася? Слава Богу! В тебе таке червоне обличчя, наче ти активно займалася самозадоволенням. Ханне, тільки не про задоволення, добре? Я ще щось маю подумати. Чи це добре? Хто твій клієнт?» «Бідна сербська дівчинка». «Майже невгамовна хорватка Евка Павеліч. Насправді це жахлива історія, і я розумію, що тільки завдяки твоїй вдачі Евка тримається. Вона працювала нянею трирічної дитини. Її зґвалтував 15-річний покидьок, але вся його родина і він сам кажуть, що він до неї не наближався. Це вона примушувала його мастурбувати в ванній кімнаті, а потім вела собі його сперму, щоб завагітніти, примусити визнати її виродка і записати його в німці, щоб швидше вирішити питання з власним громадянством». «Не знала, що ти готова все це витримувати», – зауважила Ханна. Я нахилилася, щоб поправити черевик, щось муляло ногу. Хтось, хто йшов за нами, рвучко подався у бік. У мене захолов ніс. Стало страшно. Останнім часом я легко збуджувалася, наче організмом ходили нові незвичні хвилі. «Ти чого?» – поцікавилася Ханна. Вона чутлива до станів та змін настрою, збудження та хвиль. «Знаєш, здалося, що за нами хтось стежить». «Хто?» – активізувалася Ханна. Ханна сказала, що ніхто не зіпсує нам прогулянку, але я можу періодично, використовуючи її живіт як щит, озиратися. Відносно спокійно ми дійшли до кав'ярні, де Ханна вблагала мене зупинитися, щоб з'їсти гамбургер та випити каву лате. Допомагаючи офіціанту впоратися з замовленням, Ханна не обмежилася одним гамбургером та однією кавою, я помітила Адама Шольца. Він сидів за три столики від нас, зустрівся зі мною поглядом, але не привітався. Я вказала на нього Ханне, пригадала наші розмови в Україні та його вродливу наречену. «Він без обручки», – зауважила Ханне. «Певно, вона йому не підійшла». «Обручка? Разом із нареченою?» Ми пішли прогулюватися далі тільки тоді, коли Ханна вгамувала голод дворота. Він ще не народився, але вже був цапом від бувайлом. Ханна вилила на нього постійні зміни свого настрою, агресивність, наполегливість.
новонароджену здатність доводити до сказу працівників сфери послуг, те, що вона почала звертати увагу на жіночі сідниці, надмірну чутливість до спеки та задухи, ненажерливість, бажання читати книжки, де всіх вбивали і калічили, і багато чого іншого. «У мене зростає представник войовничої нації», – говорила вона. «Ти, звичайно, не маєш на увазі німців?» – уїдливо запитувала я. «Ти зациклилася на нашій історії. Ти щось чула про Селіма Першого?» «Ні, і зараз нічого не хочу про нього чути». «Дарма. Грунтовний був чолов'яга. Спочатку потроїв усіх, хто міг забрати в нього трон, зачистив все та всіх, кого дістав, і тільки тоді почав стратегічно вивірене царювання. До речі, після появи спадкоємця припинив навідувати гарем, щоб ніхто з виродків не вбив його сина. Стратег. Дякую за лекції. Марто, слухай, він іде за нами. Хто? Адам. Він мене переслідує. Навіщо? Не знаю. Але його поява не випадковість. Я не хочу озиратися. Можеш подивитися, чи він продовжує за нами йти. Ханна знизала плечима. Не хвилюйся. Він за нами йде не один. З ним дуже красива білявка. Настільки схожа на Шарон Стоун, настільки це взагалі можливо. Навряд ми його цікавимо. Що? Я нахилилася і визирнула за живота Ханни. Адам Шольц тримав за руку Дору Тоттергабор. Я вилаялася. Не смій, смикнула мене Ханни. Не хочу, щоб він набирався цього лайна, ще не слухається. Ти ж фактично висловила йому це. Тут Ханна пригальмувала, намагаючись збагнути, якою частиною до мене розвернувся її спадкоємець. «У вухо», – констатувала нарешті вона. Увесь цей час я пришвидшувалася і тягла її за собою. «Спробуйте відірватися від стеження, коли фактично у вас на руках вагітна подруга». «Чого ти так завелася?» – запитала Ханне, коли ми завернули за ріг сувенірного магазину. З ним не просто білявка, що схожа на Шарон Стоун. Це Дора Тоттергабор, моя співкурсниця. Зараз вона працює в Міністерстві юстиції і веде справу мого діда. У твого діда є справа? Звичайно, що є. Якщо вона зустрічається з Шольцем, це означає тільки одне. Вони винайняли його, щоб за мною стежити. Тому він сидів поряд зі мною в літаку. Потім почав говорити до мене. Ханна насупилася. Ти впевнена? Я потерла скроні. Слухай, я більш ніж упевнена. Зараз пригадується інше. Я його бачила біля будівлі суду. Ще подумала, що це може бути він, а потім відігнала ці думки, мовляв, що б йому тут робити. Тепер я згадую, що бачила його біля будинку Франца. Він запитував, як знайти банкомат. Він був на відкритті пам'ятника сестрам Манюк. А ще я помітила, що хтось сканує мою пошту. Ще й надсилає віршовані знущання цілком у його стилі. А я ще підозрювала когось з подружок Райнера. Марто, припини цю параною. Це як історія з плямою крові. Варто одного разу її побачити, як ти починаєш бачити її всюди. Хоча вона була лише в одному місці і навряд чи навчилася бігати за тобою та підстерігати в різних місцях. Це життя, а не японська анімація. Не накручуй себе. Пам'ятаєш, як у п'ятому класі ми побачили місце аварії, де був крейдовий обрис людини?
Я припинила користуватися крейдою, бо вважала це пензлем смерті. І зараз я не люблю крейдяні малюнки. Уф! Ти можеш йти повільніше? Ні. Якщо вони за тобою стежать, вони все одно тебе не випустять. Зглянься наді мною. Зглянутися на ближнього гуманніше, ніж карати ворогів. Ясно? Добре. Я уповільнила темп ходи. Чекай, дивися. Він невимушено познайомився зі мною в аеропорту в Борисполі. Все це відбувалося дуже природно. Але ж він професіонал. Їх навчають так робити. Він сидів поряд, коли ми летіли туди. В нього було кілька нагод розпочати зі мною розмову, але він цього не зробив. Слухай, але якщо він за тобою стежить, хіба це професійно викривати себе, познайомившись з тобою? Звичайно, адже нас все одно познайомив пан Гриць. Він уже знав, що я його оберу супроводжуючою особою, бо знав, що пан Гриць володіє німецькою. Можливо, він також його агент. А вже ж, тому він передав тебе Маратові, а сам спокійно жаркав басу. Ти б бачила, як він недобре дивився, коли я виїжджала з готелю разом із Маратом. А потім він телефонував мені в село, дізнавався, коли я відлітаю у Німеччину, щоб скоординувати Адама. І я його побачила в аеропорту. Щось я ніяк не можу збагнути. Навіщо цій міністерський Шарон наймати якогось Адама, щоб за тобою стежити? Вони думали, що я знайду там щось, що реабілітує діда. Нову інформацію про його... Слухай, я знаю, як зненацька на них напасти. Напасти, притиснути і все з них витрусити. Ти вважаєш нормальним пропонувати вагітній подрузі нападати на цю федеральну Шарон та, ймовірно, агента? Я сама нападу, ти будеш моїм страхувальним паском. Що ти задумала? Що ти з них збираєшся витрушувати? Правду. Ми можемо перехопити їх на виході, де паркуються машини працівників комплексу. Там зазвичай малолюдно, але ця парочка точно буде обходити цю будівлю, якщо вже не кинулася шукати нас усередині. Пішли. Ти зі мною? Ханна пішла. Через скляні двері я побачила їх. Вони виглядали парочкою. Знервованою парочкою коханців. Він притискав її до машини. Вона поклала руку йому до кишені. Ось вона. Передає шифри, вказівки, інструкції чи що там ще. Я вистрибнула назовні, як чорт з конопель, і кинулася на них. Притиснулася так, наче долучалася до пестощів. Що ти поклала йому до кишені? Думали, що обдурили мене? Що я простакувата? Що я не побачу вашого стеження? Марто, наче здивовано, відреагувала Дора. Я засунула руку до кишені, викинувши звідти її вологу руку, але відразу відчула його змокрілу і напористу, як ніс собаки, та збуджену плоть. Я знову вилаялася. Рука виглядала так, наче в неї був нежить.
Ханна виглядала збудженою, але саме вона простягла мені серветку. «Дякую», – трохи затинаючись, промовила я. «Що все це значить?» – запитав збентежений Адам. Не знаю, через що він був збентежений. Через те, що його кишеня була прорізана або роздерта так, щоб легко було торкнутися його єства, або через всю цю ситуацію загалом. Запитував він це не в мене, а в Дори. Вона знітилася і нічого не могла відповісти. Потім вичувала з себе, що це якесь непорозуміння, що вона сама нічого не розуміє. Для спеціальних агентів вони поводилися дивно. «Ви знайомі?» – запитав у мене Адам. «Так, уяви собі, ми з нею знайомі», – я пішла у наступ. «А що це за тон, пані фон Вайхен?» «Вона пані граф», – акуратно виправила партнера Дора. «Ви вже і це відстежили?» – зауважила я. «Звичайно. Ти можеш пояснити свою поведінку?» «Можу. Я не люблю, коли за мною стежать. Ми цього також не любимо», – підтримав мене Адам. Дора трималася рукою за щоку, наче я її відшмагала по обличчю. Вона підняла на мене очі. «Здається, я починаю розуміти. Це помста через те, що ми відстежуємо інформацію, пов'язану з твоїм дідом. Вибач, але це мої службові обов'язки. А які обов'язки в тебе, що ти дозволяєш собі вистежувати мене та мого коханця?» «Так, ми з ним зустрічаємось таємно, бо я заміжня. І що? Ти про все тепер знаєш? Напишеш листа моєму чоловікові? Можливо, ти фотографії встигла накласти? То він її коханець. Чекай. Ти ж казав, що він привіз з України наречену», – відгукнулася Ханна. «Дуже добре. Ще невідомо, хто і за ким стежить». «Яку наречену, Адаме? Це правда?» – з болем у голосі промовила Дора. Як тільки він почав виправдовуватися, а вона зняла шикарного черевичка на високому підборі і спробувала встромити його в Адама в пах, я збагнула, що помилилася. Життя наповнене несподіванками та різними збігами. Їх набагато більше, ніж можна собі уявити. Іноді вони настільки концентровані, що можуть обвалитися на нас справжнім кислотним дощем. Напруження, що стискало мене в міцних обіймах, різко відпустило. Я захиталася і ледь не впала з відчуттям легкої піднесеності у легенях і важкості в голові. Ханна підтримала мене. «Прийняла м'ячик на живіт», як сказала вона потім. «Слухайте, вибачте, вибачте мені». Але вони мене не слухали. Дора йшла босоніж. Туфлі залишилися валятися на місці з'ясування стосунків. Її сірий плащ, як поранене пташине крило, тягнувся за нею, невідомо на чому тримаючись. Адам курив, спираючись спиною та головою на скляну стіну комплексу. «Рано чи пізно так мало статися», – спокійно промовив він. «Ми не дуже хотіли продовжувати цю бесіду, але просто взяти та піти геть не могли. Вона ніколи б з ним не розлучилася, а мені хоча і подобається почуватися захопленим підлітком, бракує справжнього запалу». Він озирнувся навколо. Ніде не було попільнички, тут, швидше за все, паління було заборонено. Погляд його зупинився на розкиданих черевиках Дори, і мені здалося, що зараз він візьме один з них і сховає там свій недопалок. Але він витягнув з кишені іншої, певне, нероздертої хустку,
турботливо, наче немовля, загорнув у неї недопалок, обережно поклав до кишені. Знаєте, коли я зрозумів, що постарів. Ханна наче підхопилася щось сказати, але передумала. Я зрозумів, що постарів, коли збагнув, що більшість жіночих імен у пам'яті мого телефону – це лікарі, а більшість жіночих імен у моїй пам'яті – це бувальщина. Вона може застудитися, так безглуздо скинула ці туфлі, сповнена пристрастей, наче навіженна. Я вперше подумав, що ризикував більше за неї. Можливо, вона могла б мене вбити. Прощавайте, пані. Бувай, Марта, граф. Я подумала, що він підніме туфлі дори, але він не зробив цього. Я провела Ханну додому. Вона все казала, що їй бракує повітря і слів. Помилявся у своїх прогнозах. Глава 20. Можливо, я не звернула б уваги на цього листа з незазначеним відправником. Дивно, не було жодного символа, наче зі мною листувався невидимка, якби не додатки, що їх було підписано Марта Райнер. Можливо, я не звернув уваги на цей листа, а створила новий лист, як планувала, із зазначенням часу, дати та номеру мого рейса. На цю інформацію чекав Марат, але я відкрила цього листа. При завантаженні спочатку я побачила фотографії. Райнер, кава, я. Щасливе обличчя. Одночасно цілеспрямовані та спокійні, наче у моряків, котрі нарешті дісталися до моря. Я опізнала час і місце. Я опізнала обличчя старого роззяви із незвичними очима. Його відображення впіймала блискуча цукерниця. Ймовірно, саме тоді загупало серце, хоча важко вхопити, коли саме це відбулося. Коли я побачила його обличчя на цукерниці, чи коли я прочитала перший рядок. Вітаю, Марто. Довго думав, як до тебе звертатися. Так завжди буває, коли відчуваєш людину рідною, але вона не є тобі ріднею, та й узагалі ви з нею незнайомі. Мені здається, що ти вже знаєш, хто я. На одній з фотографій я дозволив своєму обличчю, це мій образ зветься пан Слива, залишатися завжди присутнім на вашій фотографії. Ви виглядали щасливими, доладними та гармонійними, як гарно підібрана рима. Ти могла чути про мене не дуже багато. І бачити моє фото, я знаю, що воно мало зберегтися. Тоді ти знаєш моє ім'я, хоча дозволь мені представитися, щоб тебе не гризли зайві сумніви. Отже, Ганс Ленц до ваших послуг. Я певен, що цю листа ти відкрила тільки завдяки
назві файлів з фотокартками, правда? Я рідко помиляюся. Мені багато що потрібно тобі розповісти, навіть не знаю, з чого почати. З твого діда, мого кращого друга Отто фон Вайхена, з тебе або з себе. На відміну від вас, я не ховав Отто двічі. Хоча оплакав його набагато більше, ніж ви. Тобі важко уявити, наскільки ми були близькими людьми, як мріяли прожити це життя, а воно було прекрасне. Зараз, щоб у цьому переконатися, я дивлюся старе англійське кіно, іноді необхідно 3 фільми. Замовляю собі артистичну повію, бажано слов'янку. Іноді необхідно 3 жінки, котра може розіграти для мене персональну виставу, або випиваю келих південноафриканського вина, іноді необхідно цілу пляшку. Ще в мене є мої невеличкі забавки та велика пам'ять. Життя здавалося прекрасним, за яку б його частину ти не ухопився. Життя як жінка, яку хочеш пізнати. Неважливо, що опиниться під твоїми руками першим. Шия, стегно, вилиці, пальці. Життя – це жінка, котру прагнеш пізнати до кінця. І добре, коли твоє зацікавлення, пристрасть, бажання підкорити, насолода, зрештою, любов, спрага та знання закінчуються разом з ним. Інакше жити марудно. Інакше це не життя, а кволе, подружнє, змарудніле існування. Існування старих риб у акваріумі, що реагують тільки на мотеля. А потім і до цього приреченця втрачають інтерес. Я знав, що Отто не загинув у 1943-му. Бо він встиг написати мені листа. Ще одного листа про безумство мого кращого друга встиг написати один лейтенант у мирному житті. Він кілька разів програвав мені в карти і вважав, що заборгував мені душу. Очевидно, гроші йому були більш до душі, на відміну від самої душі. Тому брехав, звітував, зраджував, діставав для мене все, що заманеться. Я шкодую надзвичайно, бо ці листи спалила моя коханка, британська шпигунка Фіона, яку я викрив. Рано чи пізно я всіх викривав. Пізно для них, не для мене. Вона зрозуміла, що часу і можливості передати ці листи в неї немає, тому скорила їх при мені. Листи твого діда та лейтенанта були тонко нарізані, розкатані, аж потім загорнуті всередину самокруток. Тоді я не знаходив вульгарним те, що вона курила самокрутки. Ми могли дістати будь-які цигарки і навіть цигари. Мені подобалося, як вона крутила ці самокрутки, як пахли її губи від дешевого тютюну, змішаного невідомо з чим. Я не хотів відмовляти її у куреві. Необхідно було дещо дізнатися, і вона скористалася цією можливістю. Тому, мабуть, намагалася до останнього всміхатися, коли шовковий шнур пізнавав її шию все глибше і глибше, як вправний коханець. Я не міг приїхати на кремацію Отто. Я знав, що полювання на мене триває, і навіть пізніше, коли я дозволив собі наблизитися до тебе, відчути твій запах, доторкнутися до твого життя, не пішов на цвинтар, бо я боюся, Марто, боюся не того, що мене схоплять, судитимуть, зіймуть галас у пресі, боюся того,
що життя втратить свою чарівність. Без вина, жіночого театру та британського старого кіно. Не думаю, що Отто зрозуміє мене. Іронія долі, він завжди розумів мене, але хтось позбавив його цієї здібності стосовно всіх і не зробив жодного винятку. Навіть для мене. О, бачу, як тобі цікаво дізнатися, що стало. Навіть, вибач, мертвого. Тому зробили все від них залежне, щоб донести до мене цю інформацію. Отже, я про це знав. Отто цього разу дійсно помер. Відмучився. Я знав про те, що ти одна з усієї родини прощалася з Отто. Знав про те, що ти побачила всі ці дивні предмети, малюнки, нотатки, які залишилися від нього у спадок. І був переконаний, що ти робитимеш далі. Ти не знала, які на тебе чекають пригоди та відкриття, але я про це знав, бо дещо дозволив собі створити. Я сканував твою пошту, вистежував твої фінанси, як зараз легко дізнатися про життя людини, ледь не все знаючи, кому і про що вона пише, і на що витрачає гроші. Тому я знаю, що ти плекаєш надію, що твій дід Отто фон Вайхен наприкінці свого свідомого життя, бо потім почулось несвідоме, і воно виявилося набагато довшим. Визнав свої ідеологічні помилки, відчистив свою совість до блиску, до тремтіння рук, покаявся і впустив у своє життя Бога. Хочу тобі зауважити, що Бога Отто ніколи не випускав зі свого життя. Бог не уявляв, в яку потрапить пастку, коли постукався у його дитячі дверцята. Він лишень хотів познайомитися з маленьким Отто, розповісти казкову притчу, але залишився там назавжди. Ти ніколи не замислювалася над тим, як важко Богові жити в думках праведника, як мало простору для фантазії, для життя, для зростання. Але я відволікаюся. Отто фон Вайхен жив та чинив як офіцер Рейху. Так у нього з'являлися сумніви, як у будь-кого з нас. Мені було набагато легше, бо я з юнацтва вважався мізантропом. Отто було важче, бо він приймав і віддавав набагато більше любові, ніж потрібно одній людині. Навіть моя любов перетікала до нього. Він не захлинався тільки тому, що вмів віддавати. Мені ж важко було прийняти її, але коли я вирішив, що це варто брати, тоді висмоктував все до останнього ковтка, перетравлював і ховав свою любов. Дотто привели нову перекладачку. Вона виглядала нещасною та старою, хоча була молодою матір'ю двох дітей. Він знав, що вона має жидівське коріння, і не вбили її тільки тому, що хтось мусив перекладати.
Можна що завгодно говорити про нас, німців, але ми практична нація. Далі я переповідаю з його слів. З плутаного листа, котрий невідомо як, але долетів до мене, ніким не перехоплений дорогою. Він подивився на неї і раптом зрозумів, що вони схожі, наче близнюки. В її обличчі він бачив своє обличчя. І вперше в своєму житті барон Отто фон Вайхен злякався. Злякався, бо повірив без жодного сумніву в те, що він жид. Ти думаєш, з огляду на це відкриття, Отто зглянувся на двадітну матір та допоміг їй переховатися або перебратися до своїх? Ти все ще сподіваєшся на це? В кабінеті на стіні висіло велике старовинне люстро. Мабуть, майно тамтешнього жида, котрого саме вбили, бо він необачливо не вивчив німецької або, банально, був дуже багатим. Отто встав, закрив кабінет на ключ. Вона ніяк на це не відреагувала, бо була краща лінія захисту. Не реагувати, яке б дивне, смішне чи страшне ти не бачила. Він вхопив її за руку, підвів до люстра, і воно вбило зародки сумнівів, котрі, можливо, змогли прорости. На Отто дивилися два однакових обличчя. Одне її, безсумнівно жидівське, інше його, сумнівно німецьке. Але такого не могло бути. Він не міг у це повірити, тому одним духом він розбив і люстро, і її обличчя, влупивши цим обличчям, як м'ячем, у дзеркало. Далі перерізав скалкою її горло. Обличчя вже було спотворене так, що впізнати її не було можливості. Ніхто з офіцерів, яким довелося розбиратися з цією історією, побачивши в кабінеті жінку без обличчя, з перерізаним горлом, в калюжі крові, що видавалася чорною, тому не лякала так, як тоді, коли вона майоріла, і Отто фон Вайхена, котрий буркотів щось невідомою мовою, намагаючись упіймати когось або щось у повітрі, не знав, як іронічно вони вчинять, поховавши скалічену та вбиту перекладачку в могилі, на хресті над якою буде зазначено ім'я Отто фон Вайхена. Так, Марто, в тій могилі, до якої ти схилялася двічі, лежить жінка, що довела до божевілля твого діда і яку він убив. Він прилякався того, що вона схожа на нього, як дві краплі води, а її поховали під його іменем, наче підтверджуючи їхню однаковість. Отто встиг написати мені листа. Поки він не знадобився комусь, спочатку цей солдат або офіцер несміливо постукав у двері, потім гукав його, а коли не почув відповіді, виламав двері і побачив ту картину, що я тобі змалював. Конверт із листом до мене лежав поміж іншими, звичайною кореспонденцією, службовою та особистою, тому його надіслали, не відкриваючи, наївно думаючи, що всі ці листи написані Отто, коли він був у врівноваженому стані. З іншого листа лейтенанта, я дізнався про те, як було поховано ту жінку, її ім'я, про допити Отто, котрі не могли нічого дати, бо він не розумів, хто він, де
І що від нього хочуть якісь невідомі істоти? Не знаю, чи ідентифікував він себе як людину, чи увімкнувся настільки міцний захист організму, що переконав його в тому, що він камінець, кора, корінець, пил або щось інше. Його показували кільком лікарям. Вони наслідували один одного, наче калькуючи медичні виставки стосовно неадекватності Отто. Але ніхто не міг розібратися з тим, що дало поштовх цьому безумству. Про це знав тільки я, але я не збирався здавати свого друга. Про це потім дізналася Фіона, але я вбив її. Про це тепер знаєш ти. Я вирішив, що ти маєш право це знати. Лікарі ж відписувалися, вказуючи одне слово – стрес. Далі почалися поневіряння Отто лікарнями та медичними потягами. Нашими та радянськими. Ніхто точно не знав, хто він зрештою такий. Не завжди при ньому були документи. Це його і врятувало. В якомусь з потягів він і взяв собі хасидського капелюха. Божевільних перевозили гамзом. Їх не розділяли за національностями. Їхня вторинність була і без того зрозумілою. Тому Отто зняв капелюха з голови померлого хасида. Через те, що його постійно голили, свердлили голову, щоб дізнатися хоча б щось, думаю, він цікавив медиків і з нашого боку, і з боку супротивників. Тому йому не вкоротили життя. Хай собі живе із вкороченим розумом, а ми розберемося, що трапилося. Він мерз, тому взяв теплого вовняного капелюха, щоб зігрітися. Бачиш, організм може забути ім'я, але розуміє, що йому холодно. В цьому має рацію твій новий приятель Марат. Так, я про нього знаю, цікаво було читати його листи до тебе. Талановитий хлопчина, хай і напівкровка. Ти ще не допетрила, чого я про нього згадав? Думаю, що ти вже знаєш відповідь. Але поки що я дозволю собі сказати про інше. Біблію твоєму діду передав хтось з медичного персоналу. Один з лікарів, теолог-австріяк єврейського походження, намагався захистити теорію щодо того, що Біблія повертала безумців до життя завдяки своїм повторам, універсальністю сюжетів, упокоренням, що віяло ледь не від кожного рядка, та знайомим з дитинства, звичайно, це стосувалося тільки віруючих, запахом сторінок. Він щоразу відкривав її тільки на сторінках з однаковими цифрами. 11, 22, 33, 44, 55. Потім його починало лихоманити. Він закривав Біблію і відкидав її подалі від себе. Чого він боявся, знав тільки я. Жахливої однаковості, подібності, що лякала його, близнючості, від якого знову вибухав його мозок. Тому він відбирав у лікарів картинки, де було зображено два однакових предмети, і намагався перетворити один з них на щось інше, частіше просто спотворюючи його. І зрозуміло чому, чи не так? Він малював себе або її. Цього достеменно я не знаю. Він любив малювати. Самовчитель з івриту переслав йому я. Мені було цікаво, як він відреагує. В одній лікарні була людина з таким самим гнилим минулим, як у мене.
з невгамовним фінансовим апетитом. Працювала ця людина в закладі, де утримували Отто. Недовго, але я скористався можливістю. Отто гортав цей самовчитель, розглядав знаки, звуки, але користуватися ним не міг. Я знаю, що працівники Штазі, розважаючись, дали Отто жидівське прізвисько. Той, хто перший це вигадав, давно загинув за невизначених обставин. Та сама пригодована мною медична особа зробила йому повітряний укол, котрий, як повітряна куля, відніс цього жартівника до небес. Тепер ти знаєш майже все. Залишилося переповісти дрібниці. Мені скортіло погратися з тобою, проте стеження мене втомлювало. Тому я зробив перший крок і перший дзвіночок. Дзелень. Але ти на це не звертала увагу. Пам'ятаєш 4 листа Отто? Ти вирішила, що його поцупив Бонна. Так воно і сталося. Але тобі він його не повертав. Це зробив я. Бонна виставив листа з нотами на аукціоні. Ціна була середньою. Він то прибирав лот, то знову виставляв. Я умисно запропонував високу ціну з тим, щоб він позбувся останніх докорів сумління, продав мені листа діда та купив на ці кошти клуб, про що давно мріяв. Переконаний, що це був гарний вчинок з мого боку. Коли ти заметушилася, я надіслав тобі листа. Але ти не відчула мого втручання. Коли ти подалася до України, я дещо зробив для того, щоб ти зустріла Марата. Бачиш, як воно? Я почав відстежувати і його, коли в моїй голові проминула думка, що можна вас звести і подивитися, що з того буде. Я прочитав, чим він займається. Його проект виглядав переконливо. Це справді переворот у медицині. Він шукав фінанси для його втілення. Я обережно навернув його на сайт університету твого чоловіка Райнера. Марат побачив, що можна скористатися грантом. Про міграцію він замислювався і раніше, тож зараз отримав ще одну підставу для того, щоб розпочати оформлювати документи. Ти запитуєш, звідки я про нього знаю? Навіщо він мені потрібен? Усе просто. Його я не знаю, але я знаю його бабусю. Вірніше, не знаю бабусю, але знаю, ким вона була, чому померла і де її поховано. Ну що? Почали палати залози під вухами. От то завжди палали, коли він лякався. Ти вже здогадалася? Я відчуваю це. Так, бабусю Марата, маю гетьман, знищив та понівечив переляканий барон Отто фон Вайхен. Марат про це нічого не знає. Певне, і не дізнається ніколи, якщо ти не розповіси. Ти розповіси, як я люблю. Але припустив, що смороду без смаженого не буває, тому Майя
могла дійсно ззовні нагадувати Отто, тож ти, оскільки успадкувала риси обличчя фон Вайхенів, також можеш бути схожою на неї. Так і сталося. Ви перетнулися. Я не уявляв, чи зможете ви зблизитися, але припускав подібний розвиток подій. Розкішніше було б, якби ви стали коханцями. Але, друзі, це також непогано. Ти повернулася. І я ще раз покликав тебе. Зелень, от отримала мейла стосовно нових ліків проти діабету. Те, що ти чуєш, людина, я швидко збагнув, тому знав, ти не зможеш не звернути увагу на цю листа після того, як дізналася про хворобу доньки Марата. Але ти знову не відчула мене, доручила перевірити інформацію своєму дядькові Артуру. Який прискіпливий тип. Я зробив чергову спробу, написав жартівливе послання, де попереджав, що тобі не варто зближуватися. Будь-яке зближення – це як відчинені двері. Марто, ніколи ж не знаєш, хто зайде туди першим. Тут я стратегічно помилився. Я припустив, що ви стали коханцями, що ти думаєш тільки про нього. Але ти примудрилася в цей час запустити до свого життя Райнера. Тому подумала, що з тебе знущається яка-небудь з його подруг. Ти не реагувала на мої дзвінки. Тоді я приїхав до Берліна. О, дякую тобі за це відчуття. Неповторне відчуття справжньої небезпеки. Я наблизився до тебе, чув твій голос, вашу розмову, дивився на ваші руки, фотографував вас. Я побачив біля тебе Адама Шольца. Тепер я знаю, що це збіг обставин, але тоді це мені категорично не сподобалося, бо я знав, що він коханець Дори Тоттер-Габор, тому помилково вирішив, що вона доручила йому стежити за тобою. А значить, він може вирухувати мене. Поспіхом я виїхав з країни. Вони не впіймали мене. Але я не встиг зачепити тебе, тому й пишу цього листа. Не думаю, що ти надішлеш цього листа до міністерства. У них був судовий дозвіл на сканування твоєї пошти, але він втратив свою чинність 2 дні тому. Дора ще не подала заяву на поновлення. Ти не зможеш мені написати, хоча я б хотів отримати від тебе листа, однак це дуже небезпечно. А ти пам'ятаєш про мої життєві слабкості. Я не готовий віддавати їх вічності. Стосовно Марата, я знаю і про Христини. Тож вирішуй сама, Марто, чи маєш ти право бути хрещеною матір'ю? І чи готовий він, Марат, до такої спорідненої близькості та усвідомлення того, що відповідальність за його сина нестиме жінка, дід якої вбив його бабусю? Хоча провина та прощення – також потужні мотиватори. Пам'ятай про це, Марто. Цінуй життя і бувай. Райнер читав листа разом зі мною. Я й не думала його відштовхувати чи затуляти текст руками, тому перший відчув емоційний землетрус, котрий труснув мене так, що я ледь не впала. Хоча зовні все виглядало так, наче нічого не змінилося, в мене міцний фундамент. «Що ти будеш із цим робити?» – тихо запитав мій чоловік. Я мовчки скопіювала листа, руки трусилися.
Ніколи не думала, що це настільки складно просто скопіювати листа та відправила його Маратові. Правильно, правильно. Поспіхом, невідомо скільки разів, заспокійливо говорив мені Райнер. Марат зателефонував за півгодини. Я прийняла дзвінок та його мовчання. Я також мовчала, не знаю, скільки це тривало, але він почав говорити. Я мовчу не з ненависті до нього. Я мовчу від жалю та любові до тебе. Я молився, як тоді в церкві на Покрови, ніби відчуваючи наше спільне минуле. За неї, за нього. Марто, образи для тих, хто живе головою до неба, а не для тих, хто вже головою до землі. Іншим вони вже не потрібні. Вони пішли в землю разом із ними. А перші здатні з ними впоратися, щоб не отруювати землю мертвими образами. Марто, я дуже сподіваюся, що побачу тебе ще сьогодні разом з нами. І я відповіла наче кодом, шифр до якого знали тільки ми. PS 204-16-55. Номер рейсу звучав наче по скриптам. Певно, це і був він. Райнер тримав у руках мою дорожню сумку, де в маленькому сріблястому оксамитовому футлярі було сховано срібну ложечку для мого похресника та викликав таксі. Я летіла і думала про мотиватори. Страх і провина – два потужних мотиватори. Особливо для тих дорослих, які дітьми не ховалися під ковдру і не зіщулювалися від страху, а підводилися та йшли, щоб полювати моторошний звук. Розуміння та прощення – два не менш потужних мотиватори, котрі допомагають двом людям відчистити або знищити те, що піддається очищенню і знищенню, та змиритися з тими щербинками, дірками, шрамами та плямами, котрі вжилися в нас, стали частиною нас і нашої історії. Я тримала на руках Мартина і ніяк не могла собі пояснити, чому Гердана мусить чекати нас на дворі, залишившись без цього неповороткого сонячного зайчика, що докірливо зігріває нос. Спомини людей, які були близькими та рідними нам, і водночас такими далекими і незнайомими, ми нарешті розійшлися кімнатами. У ванній кімнаті, витираючись рушником Гердани, я побачила своє відображення в навісному дзеркалі, бачила свій анфас та два профілі, таким трічатим, було це люстро. Я впізнавала себе і не впізнавала. Ми завжди віддзеркалюємо ще когось. Як мій дід тоді. Як я зараз.
Але всі наші відзеркалення все одно є нами і ще трохи іншими. Раптом я почула голос свого тіла, наче хтось покликав мене. «Ма!» Я прислухалася до нього уважніше і почула щось настільки дивне, м'яке і приємне, що спонукало мене до певних дій. Те, що забезпечувало мені ці дії, я вгледіла ще раніше. На полиці поряд з коробочкою з вітамінами, піпеткою та пляшечками з ароматизованими оліями. Цей тест з двома червоними смужечками Райнер отримує раніше, ніж я побачу своє відзеркалення в його очах. Тепер я повірила в те, що історія з дідом завершилася, і в те, що в мене народиться хлопчик. Можливо, Ханна має рацію. Люди, в яких є діти, починають жити майбутнім, а не минулим. Але тільки розібравшись зі своїм минулим, ти можеш стати сильнішим та відчувати себе упевненим. Я знаю, що в мене народиться хлопчик, також чийсь дід, і я хочу, щоб життя його було прозорим для його онуків. Тому надсилаю цей тест Райнеру. Так розпочнеться кошик артефактів маленького Отто Маратта.